Мальчики, улыбайтесь. Что, подумаешь, по сами, блядь, ёб помидоры, нахуй. Не обійти, блядь, не пройти. Не бачу такого, але ніколи не побачиш. Красиво намотало. Ага. Дривали, трошки понаривали. А ну приміряй, скільки там. Метра півтора є, Саша? Ну, не метра півтора, трошки може більше. До двох десь. Ох, в корінь.